В рамках робочої поїздки Рахівським районом Олексій Петров оглянув спорткомплекс в селі Ділове. Цей об'єкт довго буде, вже на його розбудову чекали 10 років. В цьому році закінчуємо спортивний об'єкт, спортивний внутрішній спортивний майданчик закритий. Це такий довгобуд був. На жаль, на 3-4 роки він затягнувся, але в цьому році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку ми його закінчуємо. 1 вересня здамо спортивний майданчик закритого типу, де дітки вже можуть отримувати відповідні послуги, займатися спортом. Спорткомплекс у Діловецькій ЗОШ потрапив до переліку великого будівництва в Рахівському районі. Щоб завершити його, із Державного фонду регіонального розвитку в цьому році виділено 1 305 000 гривень. Нагадаємо про виділення коштів з Держфонду регіонального розвитку на об'єкти в Тячівському та Рахівському районах клопотав народний депутат України Василь Петьовка. Цього року виділено 1 300 000 із Державного фонду регіонального розвитку, з районного бюджету виділено 145 тисяч для співфінансування. Тому до 1 вересня об'єкт має бути зданий в експлуатацію, і дітки повноцінно будуть займатися фізкультурою і спортом у цьому спортивному залі. Голова обласної адміністрації наголосив, Рахівський район особливий та специфічний. Тут чимало пріоритетних об'єктів, які вже цього року планують завершити. Є певні проблемні аспекти з приводу дорожньої інфраструктури. Регіон потерпає від несприятливих погодних умов, і у нас і підтоплення, тому маємо виділяти кошти на підпорні стінки. Виділили гроші 32 мільйони гривень за рахунок ДФРР, виділяються гроші на будівництво дороги Рахів-Луги. Є соціально значимі об'єкти, такі, які також під окремим контролем президента і уряду України. Придбаємо в цьому році в районі 3 автобуси шкільних, 8 об'єктів щодо внутрішніх вбиральнин для школьників, які не мають на сьогодні, на жаль, гідних умов.